Привіт! Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Сьогодні в нас трендова тема – депутатська недоторканність, рятівне коло і остання барикада для народних наших обранців. А ще генератор топових новин, коли бодай когось з них намагаються притягти хоч до якоїсь відповідальності. Цікавинка недоторканності в тому, що фактично нардепи самі для себе її і запровадили. І при цьому гадки не мають, що воно насправді таке є. У їх уяві це просто захист від усіх життєвих негараздів, а реальність дещо складніша. Про депутатський імунітет і наші проблеми через нього – репортаж Аліси Юрченко. Депутатська недоторканність. Як і від чого вона рятує народних обранців? Чи можна, на ваш погляд, вести приховану відеозйомку народного депутата? Не можна. Не можна це робити. Це не можна робити. Якщо це в рамках МОГУ є судове рішення, тоді я не юрист, я не знаю. Без перебільшення. У розумінні самими депутатами своєї недоторканності панує повний хаос. Законно прослуховувати вас як депутата можна? Можна. Можна? Ви думаєте, що можна? Не можна депутата не прослуховувати, коли він недоторканий, не прослуховувати, не вести скритну зйомку. Відповіді на більшість питань, які заплутали законотворців, є у законодавстві. Основний закон, тобто Конституція, вона робить народних депутатів недоступними для правоохоронців лише у трьох пунктах – притягнення до кримінальної відповідальності, затримання і арешт. А от жодних особливих правил проведення негласних слідчих дій щодо народного депутата Конституція не встановлює. Ми щось бачимо в Конституції, що не можна проводити негласні слідчі дії щодо народних депутатів. Нема цього в Конституції. У Конституції нема. А ось цей закон і кодекс встановлюють безліч додаткових перепон для правоохоронців у розслідуванні депутатських злочинів. Саме ці закони перетворили депутатський імунітет на абсолютний. Самі ж народні депутати фактично розширили свій імунітет. 482 стаття Кримінально-процесуального кодексу, яка перераховує всі негласні слідчі дії і говорить, що це можна робити лише за згодою парламенту. На рівні закону і КПК депутати заборонили себе обшукувати, оглядати їхні речі, транспорт, житло і службові приміщення, отримувати доступ до листування і телефонних розмов, а також вчиняти інші чітко неокреслені дії, що обмежують їхні права і свободи. Щоб законно прослухати міністра, керівника приватної компанії чи водія таксі, потрібно отримати санкцію суду. А от законно прослухати народного депутата, доки з нього не знята недоторканність, не можна. Щоб зробити це, правоохоронці мають прийти до Верховної Ради з доказами, отримати її згоду і вже потім йти до суду. Тобто, фактично, вони мають повідомити всій країні про те, що хочуть таємно прослухати парламентаря. То ми маємо ставити питання про невідповідність статті Кодексу Конституції України. Звісно, таке законодавство позбавляє сенсу навіть спроби законно прослухати нардепа або обшукати його приміщення, поки ведеться основне досудове слідство. Тож, щоб зібрати хоч якісь докази до зняття імунітету, слідчим доводиться бути вигадливими. Це по поводу от цих от... Так. Смотрите, наберите, это моя супруга, ее зовут Инга. Вы скажите, что вы со мной переговорили? Она там в курсе должна быть. И скажите, что когда вам там назначил, чтобы она вас с адвокатом сконтактировала, хорошо? Ну, чтобы меня, да, я все говорю, чтобы я там... Без коментарів. Це розмова підприємця Рінчевського із народофронтівцем Євгеном Дейдеєм. Нардеп – фігурант справи про незаконне збагачення. В даному випадку йдеться про запис розмови народного депутата України. Ви це прекрасно знаєте, пане прокуроре, напевно, краще за мене. Здійснення негласних слідчих розшукових заходів відносно народного депутата можливо виключно в випадку, якщо на це дана згода Верховної Ради України. Прослуховували не депутата, а його співрозмовника. Аудіо, яке взято в законному порядку щодо громадянина Лінчевського, а ті, кому він дзвонить, автоматично підпадають під цей запис.
Але це не завадило керівнику регламентного комітету перетворити короткий фрагмент розмови із народофронтівцем Дейдеєм на чи не ключовий аргумент проти зняття з нього недоторканності. Я розумію, що є така правова позиція, що слухалася третя особа, а народний депутат туди потрапив. Тепер виникає питання, чи може бути використано в якості доказу? Матеріали негласних заходів за участю депутата найбільше хвилювали Павла Пинзеника саме у справі його колеги по Народному фронту Євгена Дейдея. Було порушено таємницю телефонних розмов. Знову проведено прослуховування телефонної розмови народного депутата України Дейдея з громадянином Лінчевським. І знову проведено негласні слідчі дії, що відповідно до закону обмежують права і свободи народного депутата України. І ще раз. Законність одержання доказів є сумнівною. І наостанок палкий маніпулятивний спіч просто перед голосуванням. Колеги, вас прослуховують, вас записують на відео. Це все спостерігають за вами. Порушення 482 Кримінального процесуального кодексу. І ось голосування за притягнення до кримінальної відповідальності однопартійця Пинзеника Дейдея провалене. Коло замкнулося. Недоторканність врятувала Дейдея від втрати недоторканності. Маніпуляція не лише в тому, що слухали не нардепа, а й у тому, що його співрозмовника слухали в законний спосіб. Тож докази законні. Так, вони є законно зібрані, тому що, ну, наприклад, ось як це було. Негласні слідчі дії здійснювалися з дозволу суду. На них потрапив раптово народний депутат України. Це законний, є законний доказ. Інша справа, що вже суд може не прийняти цей аудіозапис як доказ вини нардепа. Ця частина, яка стосується народного депутата України, як доказ в суді, буде визнана недопустимим. Але вирішує, допустимі докази чи ні, суд, а не комітет. Це перше. Друге питання регламенту я би пропонував залишити в Верховній Раді, це її внутрішнє питання. Про існування регламентного комітету за останні два тижні дізналися, здається, навіть у яслах. Могло здатися, що він існує для того, щоб дратувати генпрокурора. Шановні колеги, я просто поставив ви... Я можу піти, якщо я тут не потрібно. Шановний Віталій, я не закінчую. Все було зроблено відповідно до закону. Приймайте рішення в РТВ і припиніть це самовбивство Верховної Ради. Але ось що відбувається, якщо зняти недоторканність без висновку комітету. Ви виграли суд і повернули вам недоторканність, так? Так. І, власне, не розслідується тепер та кримінальна? Я не знаю, де вона знаходиться взагалі. Нардеп-радикал Ігор Мосійчук. Нині такий самий недоторканий, як і його колега Андрій Лозовий, з якого парламент відмовився знімати імунітет у справі про несплату податків. А це Мосійчук у вересні 2015-го. Дивиться на себе у відео, з яким генпрокурор Віктор Шокін раптово завітав до парламенту. Ну, мінімум 100 тисяч гривень нести треба, мінімум, для отримання ліцензії. Чудово. Це мінімум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті. Прикрию і з міліції, і з СБУ, і все. Прокуратура не прикриє, поки. Оставався б'янкою з прокуратурою прикриє. Я прошу, шановні депутати, невідкладно зараз дати згоду в цьому залі на притягнення до відповідальності кримінальної, затримання та арешт народного депутата Мосійчука. Того дня імунітет із Мосійчука зняли без жодних церемоній. Не було ані багатогодинного регламентного комітету. Зараз невідкладно, без будь-яких зволікань. Дай слово, я сказав! Нас на фракції будеш командувати! Ані жодного обговорення у парламенті. Звук накладений, там же ж, подивіться, там же ж губи закриті, а звукова доріжка. Минулого року суд повернув справу ГПУ, а Мосійчуку – недоторканність. Це означає, що ми можемо
повторювати подання з дотриманням усієї посвоєї лави. Слідство, за словами Юрія Луценка, готує повторне подання. Те саме він казав і 9 місяців тому. Думаю, що за літній сезон ми завершимо цю перевірку і або в тому ж складі, в тому ж вигляді подання, або в розширеному документом йде до Верховної Ради України. Це, щоправда, займе деякий час. Порушення процедури врятувало Ігоря Мосійчука, і тепер він знову недоступний для прослуховування та обшуків, а його справа тліє в ГПУ. Неправильно зняти імунітет має властивість повертатися. Борислав Розенблат. Місяць тому нардеп від президентської фракції вільно покинув ресторан «Тривилки», де агент під прикриттям Катерина передала його охоронцю останній транш контрольованого хабара – 200 тисяч доларів. Поможете мені? Да. Я для вас є маленький кульочок, держите, пожалуйста. Так, то так, не було видно. Мы сидели, общались, потом встала, шаг повернулся, вот так он сидел, он повернулся ко мне, показал. Якби депутатська недоторканність мала виняток для затримання на місці злочину, того дня детективи могли не обмежитися лише охоронцем Розенблата. Але завдяки абсолютному імунітету наступний місяць фігурант найсенсаційнішого кримінального провадження навіть не отримав підозри. Її не могли вручити до згоди Верховної Ради. Очікуючи на розгляд своїх подань сесійною залою, генпрокурор не виключав, що Розенблат збере речі. Ми не можемо гарантувати, у нас немає для цього законних підстав, того, що 5 народних депутатів не покинуть країну до голосування. Зокрема, ті троє, які за моїм поданням пропонується арештувати після рішення Верховної Ради. Некваплива процедура зняття недоторканності дає можливість втечі, особливо коли депутат перечуває загрозу затримання і арешту. Так свого часу зробив Олександр Онищенко, фігурант газової справи про збитки державній «Укргазвидобування». Тепер він коментує бурхливі парламентські будні не з України. Але нині тікати не в тренді. Ані Розенблат, ані інший фігурант найгучнішої бурштинової справи, народофронтівець Поляков, не виїхали з України. Після голосувань у сесійній залі стало зрозуміло, чому. 183 за. Рішення не прийнято. Верховна Рада не дала згоди на затримання і арешт ані Полякова, ані Розенблата. Тільки на притягнення їх до кримінальної відповідальності. Є підстави вважати, такий фінал був заздалегідь визначений. Колега Розенблата по президентській фракції Максим Курячий, приміром, проголосував за притягнення Розенблата і Полякова до кримінальної відповідальності, як і більшість фракцій. А от голосування за їхні затримання і арешт проігнорував. Так само зробили чимало нарфронтівців та депутатів ППП. Тож тепер обидва візаві агента Катерини, Поляков і Розенблат, доступні для прослуховувань та обшуків і вже мають статус підозрюваних. Але від найнеприємнішого СІЗО вони все ще надійно захищені рештками недоторканності. Депутати виробили імунітет до зняття імунітету. Великий парадокс депутатського імунітету полягає в тому, що усвідомлення його важливості і навіть необхідності народний депутат отримує разом із мандатом. Доки нардеп ходить у статусі гробачка, себто кандидата, він, як і більшість людей, вважає, що недоторканність потрібно скасувати. Потім потрапляє до сесійної зали – все, як відрізало. Втім, інколи навіть чинні народні депутати переконують, що так, тотальний імунітет потрібно скасувати. Однак вже якось невпевнено. І далі балачок обіцянок – справа не йде. Під куполом важко знайти поліцилу, яка на виборах чи в коаліційних угодах не обіцяла скасувати недоторканність. Вважаю, що партія має наочно продемонструвати відданість цим принципам. Підтримавши скасування недоторканності для народних депутатів. Лідери поліцили роблять це вже 17 років. Зняття недоторканності, яке конче потрібно сьогодні зробити. Такий анахронізм, як депутатська недоторканність. Раз і назавжди урівняти себе в правах
з громадянами України. Але переконати депутатів позбавити себе особливого статусу їм не вдається увесь цей час. Чи готовий парламент зробити це зараз? Я завжди говорю, що так. Ви особисто зараз готові за такий закон проголосувати? Я особисто категорично ні. Депутати висувають зустрічні вимоги. Я вважаю, що ще ні. Тому що потрібно закон разом з імпічментом президента. І треба, щоб сам президент сказав, що я знімаю в себе недоторканність і в тому числі пропоную парламенту. І пропонують не гарячкувати. Зі слів депутатів може скластися враження, ніби найбільше, що їм потрібно, це неможливість покарання за голосування і висловлювання в парламенті. Депутати так захищають цю норму, наче хтось намагається забрати в них саме її. Депутат повинен мати імунітет для того, щоб так дійсно робити, яке робити. Боротися проти мафії, заявляти з трибуни про ті чи інші злочини. Насправді, недоторканність за голосування і висловлювання депутатів ніхто і не збирався скасовувати. Це взагалі поза обговоренням. Основні баталії, дискусії зараз точаться щодо притягнення до відповідальності, затримки та арешту. Понад два роки тому Петро Порошенко вніс у парламент законопроект, який в цих питаннях був радикальним. Повне скасування депутатського імунітету в частині кримінальних проваджень. Недоторканність треба залишати. Треба обмежити очевидним фактом. Тобто це затримка на місці вчинення злочину або зразу після нього. Відтоді президентський законопроект завис без руху, хоч дехто переконує у зворотньому. Наша фракція голосувала в першому і в другому читанні. Не було ще другого і першого було. Читання. Конституційний суд направили його. Було перше і друге. Залишилось третє читання, 300 голосів треба. Це не перше читання. Ми проголосували за проєкт постанови про направлення до Конституційного суду. Отримали позитивний висновок. Місяць тому на День Конституції президент нагадав депутатам про нього. Мій проєкт змін до Конституції готовий. Вимагає він політичної волі від народних депутатів. Але говорячи це, президент забув, що через юридичні тонкощі цей його законопроект не може бути прийнятий. Вже рік, як не може. Його потрібно відхилити, щоб внести новий. Цей законопроект має бути відхилений, тоді президент не сформує. Але цей законопроект не розглядається. Чому він не розглядається? Питання до спікера і до профільного комітету, які фракції мають визначитися. І наполягти на тому, що це питання важливе номер один. Похованим президентським законопроектом увесь цей час не переймалися навіть депутати від президентської фракції. Та ситуація вибухнула разом із емоціями генпрокурора. Слухайте, це вже загально визнана аксіома, що це треба зробити. Абсолютний депутатський імунітет ставить під ризик значну частину зібраних відео та аудіодоказів і фактично робить беззмістовним розслідування депутатських корупційних злочинів. Тих чи дій аудіовідеоконтролю місця. Це місця. І всі інші ухвали, наприклад, тих чи інших початкових дій стосувались осіб, які не володіють імунітетом. Ці негласні слідчі дії є законними, проте докази отримані, наприклад, от щодо Розенблата, докази отримані, вони не можуть бути допустимими в суді. Є інші докази, проте саме негласка, вона є доказом у відношенні спільників Розенблата, тобто його помічників, вони також проходять підозрюваними по справі. Проте у відношенні самого Розенблата, як народного депутата України, ці матеріали не можуть бути доказами. Але швидко виправити ситуацію можна і без змін до Конституції. Змініть КПК, змініть регламент і закон про статус народного депутата. Завдання мінімум – прибрати із законів заборону на обшуки, прослуховування та інші слідчі дії, які депутати заборонили вчиняти щодо себе поза Конституцією. І для цього навіть не потрібно шукати 300 голосів.
Залишається радіти, що ще є закони, які не здатні скасувати навіть народні депутати України. Це, щоправда, закони фізики. А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите за тиждень. Протягом цього тижня ми раді будемо з вами спілкуватись у соціальних мережах. Долучайтесь. Мене звуть Денис Бігус. Це була програма «Наші гроші». До зустрічі.